Зима проходить без значних підвищень захворюваності на ГРВІ, грип та ковід. Епідситуація стабільна, але про профілактику забувати не слід. Ворог змусив їх взяти зброю і вдягнути військову форму. Про захисників з Донеччини, які нещодавно мали мирні професії, розкажемо вже за кілька хвилин. Аби посмішка була привабливою, Покровська стоматологічна поліклініка йде в ногу з часом і придбала нове обладнання для професійної чистки зубів. Кількість вакансій зростає, а потенційних працівників усе менше. У Покровському центрі зайнятості розповіли про останні тенденції у сфері працевлаштування та активні програми підтримки. 12 місяців 12 традиційних танців. Відкрито спільний проєкт Покровської, Волноваської та Хлібодарівської громад щодо збереження та відродження нематеріальної культурної спадщини Донеччини. Корисне заняття для покращення ментального і фізичного здоров'я. Покровський НВК номер 1 провів онлайн-турніри з шахів під назвою «Крок до перемоги». Температура, нежить, слабкість, виламує м'язи. Пані Наталя очікує прийому сімейного лікаря. Розповідає, цієї зими застудилась вперше. З мамою прийшов до лікаря 9-річний Артем. Аби не наражати інших на небезпеку, одягнув захисну маску. Говорити важко, бо болить горло. Соплі. Насморк. Насморк. Кашляєш, мабуть? Да. Кашляю. Значна частина пацієнтів, котрі приходять нині до амбулаторії, саме з ГРВІ. Та все ж лікарі фіксують, цьогорічна зима у порівнянні з попередньою проходить без великих хвиль захворюваності на ГРВІ, грип та ковід. Наразі епідситуація більш ніж стабільна. Кількість хворих навіть плавно зменшується. Якщо на прошлому тижні це було близько 150 осіб, це 80% це дорослі, то на цьому тижні десь біля 90 осіб, трохи менше. Знижаємося. Діти майже не хворіють. Діти, так як не відвідують ніякі навчальні заклади, дитячі колективи, і захворюваності майже ми не фіксуємо. Поодинокі випадки захворювання. Прояви захворюваності не інтенсивні. За два останні тижні була одна лише госпіталізація з пневмонією. Ковід на минулому тижні виявили у двох пацієнтів, а на цьому – у трьох. Хворобу зафіксували у дорослих. Ковід тепер проявляється найчастіше нежиттю та лихоманкою, котрі йдуть на спад уже через 2-3 дні. Грипу цієї зими ще не зафіксовано. Тим не менш, можна убезпечити себе, вчасно зробивши щеплення. Людина, якщо хоче, він може круглий рік зробити вакцинацію проти грипу чи проти ковіду. Для цього треба приобрести вакцину в аптечних закладах, це стосується грипу, прийти до нас, і лікар огляне і зробить, якщо є бажання. Ну, наразі сезон підзахворюваності невеликий. Значних підйомів захворюваності немає, але ігнорувати профілактичні заходи не слід. Адже попереду весна. Ніна Сергіївна хоч і прийшла до лікарні не з простудою, але про методи профілактики подбала. Не хоче, щоб до її серцево-судинних патологій додалася ще якась інфекція. А ви завжди сюди з маскою, так, приходите? Так. Да. Щоб не захворіти, так? Ну, і не заразити, і не захворіти. Тетяна та Ігор, котрі завітали на прийом до лікаря зі своїм 3-місячним синочком, теж роблять усе, аби їхню сім'ю не зачепили простуди. Як часто взагалі ваша сім'я в цьому сезоні? Хворіла чи ні? Ні, ми не хворили. А що ви робите для того, щоб і себе вберегти, і дитину від простуд? Та, ну, фрукти, чаї, вітаміни. Фрукти, вітаміни, да, чаї п'ємо. Так, треба уникати великих скупчень людей. Якщо ви в громадському транспорті, то краще все одно носити масочку, або якщо ви приходите до якихось навчальних закладів, поліклінік там, чи якісь організації, де є велике скупчення, то теж беріть з собою захисну масочку. Ну, вітамінна терапія, вона показана всім. В зимовий період зачастую це вітаміни групи D, вітаміни групи B і вітаміни групи С. Щодо профілактики можна і бажано консультуватися з лікарем, адже підхід має бути індивідуальний. А при появі симптомів не слід займатися самолікуванням. Краще довірити цю справу професіоналам. Третя Покровська амбулаторія працює з понеділка по п'ятницю – з 8 до 16 години. У суботу за цим графіком прийом веде один черговий лікар. Військові з Донеччини знають свій рідний край краще за інших, мріють про те, щоб тут не було ворога, і борються за це з усіх сил. Донбас був квітучий, все время був силою українського народу, тому що тут робили і роблять на цей час
шахтарі, які сильні, мужні люди. Багато шахтарів в лавах ЗСУ зараз, які роблять таку саму справу, як робимо ми, там, водій, водій автобуса, водій маршрутки, ну, всі. Не під обстрілами вони все одно напружені, і це вже надовго, хоча вони й молоді. Ворог змусив взяти зброю і одягти військову форму. У мене служать дуже хороші хлопці і дуже знаю свою роботу. До війни ви були шахтарем? Так, я був шахтарем. Після війни, от ким ви себе бачите? Після війни, я думаю, повернутися далі, робити на шахтарем і йти вище і вище в шахтній галузі. Нашим хлопцям, які ще вчора мали мирні професії, воювати на рідній Донеччині, коли за спинами будинки батьків, випробування, що надає сил. Тяжко, дуже тяжко, і ми воюємо, тому що це наша земля, це наша родина, і не хочемо пустити далі ворога далі і далі. Побратими один за одного. Ми дуже часто чуємо це від військових. І тільки коли починаєш з ними спілкуватися, розумієш, наскільки для них ця фраза важлива. А ще, отримавши нагороди, вони спокійно кажуть, що це за гідне виконання своєї роботи. А це ось отримав за хоробрість в бою. Що це було? За що? Ну, за Авдіївський напрямок. Розкажіть, будь ласка, якщо це можна. Та як вам об'яснити? Робили свою справу. Зробили її доволі-таки неплохо, непогано. Такі вони, донецькі бійці незалежної України. Скромні та працьовиті. Трудились в мирні часи, багато то чесно, а зараз служать самовіддано та без скарг. Наразі ми вже розвезли, провели зняття зубних відкладів ультразвуком, а зараз ми ще будемо відполіровувати поверхню зубів. Покровська стоматологічна поліклініка крокує в ногу з часом. Лікарі відвідують різноманітні виставки, курси, знайомляться з новими тенденціями стоматології, новими матеріалами та обладнанням. Все це необхідно, аби розвиватися, розширювати спектр послуг. Окрім ортопедичних, терапевтичних та хірургічних, заклад надає пацієнтам ще й сучасні профілактичні послуги. В нашому підприємстві пацієнти можуть отримати послугу як професійна чистка зубів. Ну, є таке розуміння пацієнтів, що професійна чистка їм якби не потрібна. Воно не є вірним, тому що якщо ми беремо статистичні дані, то згідно статистики, десь приблизно 50% від наших пацієнтів вони приділяють чистці два рази на день. Стоматологи недаремно наголошують на чищенні зубів мінімум два рази в день, бо на зубах утворюється наліт, який згодом змінює їх забарвлення. Також це нашаровування наддесневого та піддеснівого зубних відкладень. Тому стоматологи рекомендують все-таки робити професійну чистку два рази на рік. Стоматологи дотримуються комплексного лікування. Після огляду порожнини рота і консультації з лікарем розпочинають перший етап. За допомогою ультразвукових апаратів знімають тверді зубні відкладення. Після цього ми використовуємо апаратні судоструйні апарати. Ми придбали абразивний апарат Handy Blaster, за допомогою якого ми саме вибиваємо якби цей м'який наліт, вибиваємо забарвлення нальоту з поверхні зуба і заполіровуємо його. Нове обладнання дозволяє проводити процедуру професійної чистки різним категоріям населення – дорослим, дітям, вагітним жінкам, пацієнтам, які мають протипоказання до застосування ультразвукових апаратів. Після процедури з хендібластером поверхня зубів полірується. Зараз ми провели чистку двома розчинами. Перший розчин – це було для того, щоб убрати зубні відкладення, саме наліт. А наступним розчином ми прибрали, зробили полірувальну гладку зеркальну поверхню зубів. Зараз ми будемо використовувати спеціальний індикатор, який дасть нам можливість перевірити, чи весь нальот з поверхні зубов у нас видалений. Якщо буде потрібно, то ми його дочистимо. Після процедури поверхня зубів гладенька і світліша на 2 тони від природнього кольору. При дотриманні рекомендацій лікаря такий ефект зберігається півроку. Професійну чистку зубів використовують також і в комплексному лікуванні парадонтозу та при встановленні ортопедичної конструкції. У
2023 році на обліку Покровського центру зайнятості перебувало 1066 безробітних. На сьогодні 230. Але ця цифра постійно змінюється. Минулоріч працевлаштували 650 осіб. З початку року уже 60. З січня мінімальний розмір допомоги по безробіттю становить 1500 гривень, максимальний – 7100. На період воєнного часу тривалість таких виплат складає 90 календарних днів. Якщо до війни у нас було дуже багато безробітних і мало вакансій, то тепер навпаки дуже багато вакансій і зменшується ринок. Це за того, що люди виїжджають. Але ви ж бачите, що місто працює, відкриваються і нові магазини, і започаткуються якісь справи людьми, бізнес працює. Так, за минулий рік 113 роботодавців надали до служби зайнятості інформацію про понад 600 вакансій. Потреба в фахівцях велика. Професії самі різні. Це і вчителі, і це лікарі, і це робітничі професії, слюсарі різних кваліфікацій, водії, і робітники по будинкам, і розвантажувальники, і медсестри, і психологи. Тобто дуже багато потрібно продавців продовольчих, непродовольчих товарів. Цей перелік, він безкінечний. Центру зайнятості вдалося зберегти кадровий потенціал. Працюють, намагаючись максимально наблизити свої послуги до людей. По понеділкам, середам і п'ятницям з 9 до 12 в другому кабінеті ЦНАПу по вулиці Європейській веде прийом фахівець служби зайнятості. Поновили також виїзні прийоми у старостинських округах. Нещодавно працював у нас мобільний офіс. Ми виїжджали в Грудівську територіальну громаду, в селище Новоекономічне. Люди прийшли дуже довольні, раді, коли до них з увагою, коли їм розказують, що ми можемо запропонувати. Мешканцям, котрі у пошуку роботи, запропонували доєднатися до виконання суспільно-корисних оплачувальних робіт в рамках програми «Армія відновлення». Наразі через Покровський центр в ній працює 24 людини. Державна служба зайнятості реалізує низку інших активних програм. Одна з найактуальніших – підтримання роботодавців при працевлаштуванні ВПО. У 2024 році при працевлаштуванні вимушено переміщених осіб, які отримали довідку після 22 лютого 2024 року, роботодавець має право отримати компенсацію у розмірі 7100 гривень, і тривалість такої компенсації буде складати 3 місяці. Продовжують компенсувати роботодавцям і працевлаштування ВПО, які зареєстровані в службі зайнятості. В такому випадку тривалість виплат – 6 місяців і розмір компенсації – 2 мінімальні заробітні плати. Компенсують і витрати зі сплати єдиного соціального внеску або заробітної плати у разі працевлаштування соціально незахищених категорій населення, котрі перебувають на обліку в центрі зайнятості, учасників бойових дій або молоді, яка працевлаштовується вперше. У серпні у нас запрацювала програма щодо відшкодування витрат роботодавцю на облаштування робочого місця у разі працевлаштування осіб з інвалідністю першої або другої групи. У 2024 році при працевлаштуванні особи з інвалідністю другої групи відшкодування таких витрат складає 71 тисячу гривень, а при працевлаштуванні особи з інвалідністю першої групи компенсація може складати до 106 тисяч гривень. Продовжується видача ваучерів для отримання нової професії або підвищення кваліфікації. Скористатися ними можуть застраховані особи віком від 45 років з трудовим стажем у понад 15. А також учасники бойових дій, особи з інвалідністю та ВПО. Сума ваучера складає 30 280 гривень. Продовжують діяти урядові програми надання мікрогрантів на створення або розвиток бізнесу. Сума допомоги за програмою «Власна справа» складає від 50 до 250 тисяч гривень. Умова – створення до 2 робочих місць. Кошти протягом 3 років підприємець повертає сплатою податків та внесків за себе і працевлаштованих працівників. Розширена була програма у 2023 році, також урядова програма по проєкту «Є робота», яка включає тепер окремі напрями для ветеранського бізнесу. Ця програма передбачає надання мікрогрантів від 250 тисяч гривень до 1 мільйона гривень. Для отримання до 250 тисяч гривень слід створити одне робоче місце. 500 тисяч гривень може отримати один з подружжя учасника бойових дій, але необхідно працевлаштувати вже не менше 2 осіб.
До 1 мільйона гривень може отримати учасник бойових дій, якщо він мінімум 3 роки був ФОПом. Йому необхідно створити уже 4 робочих місця, 2 з яких займатимуть особи з інвалідністю внаслідок бойових дій або учасники бойових дій. Серед нещодавніх бізнес-проєктів в нашій громаді – облаштування шиномонтажу, ремонти автотранспорту, очищення каналізації, надання лікарських послуг та торгівля продуктами харчування. Зустріч, семінар по матеріальній культурі спадщині. Ми вже з цією темою довго знайомі, декілька разів зустрічалися, ми вже практично опрацьовували питання. Нематеріальна культурна спадщина – один із чинників національної ідентичності. Коли існує загроза українській державності, суверенітету, культурі, особливу увагу варто приділити охороні елементів нематеріальної культурної спадщини. В умовах війни вкрай важливим є діалог з усіма зацікавленими сторонами у сфері нематеріальної культурної спадщини про те, що відбувається наразі з живою спадщиною. Нематеріальна культурна спадщина є ключовою складовою самозбереження нації. Впливовим чинником формування єдиної національної ідентичності та утвердження об'єднуючих цінностей у суспільстві. Дослідниця фольклору та етнографії Волноваського району, членкиня Національної спілки краєзнавців, керівниця лабораторії фольклору та етнографії Донеччини «Степ» Ірина Крюченко поділилась багаторічним досвідом пошуку та впровадження в сучасність елементів нематеріальної культурної спадщини. Для того, щоб у нас була своя історія, для того, щоб у нас були свої традиції, які ми любили би, так як в інших державах, так як в інших регіонах, щоб Донеччину не говорили, що вона без роду і племені, без коріння. У нас є своє коріння, ми знаємо свою історію, і якщо ми її будемо пропагувати, нести у світ, то, мабуть, і не було б цієї війни, якби ми раніше цим зайнялися, якби раніше ми знали свою історію, ніхто б не сказав, що це чиясь чужа земля. Це була б наша, українська земля, якби жили тут наші традиції. Пані Ірина віднайшла 5 елементів нематеріальної культурної спадщини Волноваського району, 2 з яких увійшли до національного переліку. Це національний перелік ввійшли лемківські голубці з картоплею, які готувалися на різдвяний вечір. І наступний зараз в розгляді – це бгання весільного мідного короваю. Напередодні відбулася презентація спільного проєкту Покровської, Волноваської та Хлібодарівської територіальних громад під назвою «12 місяців, 12 традиційних танців». Ми хочемо, щоб на наших сторінках і люди побачили не тільки танці традиційні Волноваського району, а щоб ми разом відтворювали цю історію і з'явилися для людей нові танці автентичні Покровського району. І разом ми, може, і зробимо облікову картку елемента нематеріальної культурної спадщини і подамо в область. Впродовж заходу відбувся майстер-клас традиційних танців Донеччини – гречаники, карапет, полька, падеспанець і картошка. Захід відбувся, можливо, трішки в форматі розвантаження психологічного. Але я хочу підкреслити, що він мав саме практичне значення. Ми познайомилися як з проблемами і напрямками в збереженні елементів нематеріальної культурної спадщини, так і з елементами традиційних українських автентичних танців, які, впевнене, є і досі існують на території Покровської. Впродовж року дует зразкового танцювального колективу «Грація» Хлібодарівського СБК продемонструє 12 традиційних танців. Шахи – це спорт успішних людей. З Оди на адресу найінтелектуальнішої гри у світі розпочався шаховий турнір «Крок до перемоги», організований Покровським НВК номер 1. Він проходив в онлайн-форматі і зібрав 39 учасників. І ще до карантину, який був запроваджений у 2021 році, у нас в школі вже традиційно в ці дні проходив турнір шахістів.
Ну і ми, звичайно, вирішили навіть в умовах дистанційного навчання продовжувати свої традиції. Основною метою турніру організатори називають не перемогу, а спілкування, якого дітям так бракує. А ще мотивування молоді до розвитку та піклування про їх ментальне здоров'я. Адже, як зазначає директорка, не дарма за легендою шахи вигадали в Індії, як відволікання махараджі від постійних війн. Частина учасників приготувалась грати з дому, а частина завітала в укриття. Навчилася 3 роки тому назад. Люблю за те, що розвиває критичне мислення і дуже цікава гра. Шахи – це дуже цікава гра. Познайомився я з ними, мабуть, 8 років тому. Мене навчила грати бабуся. Раніше я дуже любив з нею грати. Ну, шахи, на мою думку, розвивають інтелектуальне мислення. За допомогою них ти зможеш заспокоюватися. Дуже приємно, що в такий складний час для українців ми не зупиняємося і проводимо всезаохочуючі заходи, такі як шкільний шаховий турнір. І головне не перемога, а головне – участь. Після розповіді про історію шахів, невеличкої інтелектуальної вікторини та інструктажу по технічним моментам учасники розпочали шахові баталії. Артур чи не найшвидше впорався з першою партією, блискавично перемігши суперницю. Я виграв, мабуть, за допомогою те, що більше думав, ніж мій суперник, тому що там рахується час, і в мене залишилось 3 хвилини з 10, а в неї 5. І, мабуть, і за те, що я більше міркував, за те і виграв. Вчителі підтримують прагнення дітей займатися цим видом спорту, адже він дає багато корисного. Після минулорічного турніру, який також проходив онлайн, в навчальному закладі утворилась спільнота любителів інтелектуальної гри, які увесь рік грали між собою. Що саме шахи, вони розвивають дітей винахідливість, стратегічне мислення, вміння продумувати кожен крок наперед, посидючись також. Вчитель Михайло Дергільов опанував гру у шахи в 6 років. У дитинстві був учасником шахового клубу у Слов'янську. Брав участь у багатьох змаганнях. Говорить, аби перемогти, слід бути витривалим і фізично, і морально. Бо партії можуть тривати кілька годин. Плюс необхідно багато знати та глибоко мислити. Чимало комбінацій уже в Золотому фонді шахового мистецтва. Тому це і наука, і мистецтво, і спорт. Ця гра все більше переходить в онлайн. В неї грають мільйони людей з різних куточків світу. Ну і ми такий самий турнір організовуємо 2-й рік поспіль. Він організовується завдяки безкоштовній шаховій платформі LeChess. Це один з найпопулярніших ресурсів у світі. На ньому зареєстровані сотні тисяч гравців. І за допомогою або мобільного застосунка, або комп'ютера можна прийняти участь у шахових турнірах з різним контролем часу. Освітяни переконані, навіть невеличка активність може стати особистим досягненням кожної дитини та щоденною корисною звичкою для покращення ментального і фізичного здоров'я. Відділ освіти Покровської міської ради та Центр професійного розвитку педагогічних працівників завжди раді підтримати такі гарні патріотичні ініціативи, в яких поєднуються не тільки інтелектуальна та фізична активність учнівства Покровщини, які морально підтримують наших воїнів, завдяки яким відбувається сьогодні цей захід. Шахові баталії тривали кілька годин. Було визначено 10 кращих гравців шкільного турніру. Перші 5 – це Іван Григор'єв, Михайло Харін, Микита Деготь, Іван Дмась та Ярослав Гараймович.